Минулого разу маленька компанія пообіцяла розповісти, що ж потрібно, аби таким прекрасним створінням, як хамелеони, було у вашому домі комфортно. Отже, якщо ви закохані у цю милу зелену ящерку, будьте готові облаштувати тераріум. Для нього потрібен просторний, хорошо вентилированный вертикальный террариум. Естественно, хамелеон живет на дереве, может всю жизнь прожить на одном дереве, если оно большое, с маленькими веточками, там есть что покушать. Поэтому террариум должен быть вертикальным. Такому красеню, як хамелеон, потрібно багато тепла. Навіть його назва «Єменський» натякає на те, що температура має бути підвищеною, адже Ємен – це Саудівська Аравія. Температура для йеменского хамелеона должна быть общая в террариуме 30, под обогревом даже до 32. И поскольку это Африка, перепады температур тоже должны быть. Значит, если вы ставите лампочку, на ночь вы ее выключаете, обогрев, до 20-22 градусов должно быть ночью. Такие вот перепады. Ми маємо вертикальний тераріум із гілочками для лазання, у якому облаштовано обігрів, а також є ультрафіолетова лампа. Ни одна рептилия не живет без ультрафиолета. Так вот распорядилась природа. Для них нужен ультрафиолет обязательно. В данном случае у нас стоит и пятерка, и десятка. Для йеменского хамелеона, в принципе, это возможно. Особенно если у вас происходит облучение через сетчатую часть, то есть через крышку, то как бы, естественно, какой-то процент ультрафиолета теряется, поэтому десятку можно ставить смело. Нагадаємо також про те, що хамелеон не бачить стоячих водойм, тож для нього потрібно обов'язково облаштувати водопад. І, звісно, вентиляція. Лучше, навіть якщо, щоб якась частина тераріуму була сітчата, не тільки верхня, а якась ще бокова частина. Єдиний мінус хамелеона, який знайшли в нього любителі ящерок, він дуже мало живе. Мінус хамелеона в тому, що рептилії, як би, вважаються, ну, навіть вот. Китайской всякой мифологии, это как долгожители. Хамелеон – исключение и из этого правила. Хамелеоны живут 2-3 года. Самки, как правило, меньше живут, поскольку они истощаются за счет вынашивания яиц и откладки яиц. Самцы больше, самцы доживают до 3 лет, до 3,5. Самки, самая старая самка, которую вот я видела в своей жизни, была 2,5 месяца. Все. Как правило, больше 2 лет. 2,5 – це от приділ для самок. Тож, якщо бажаєте, аби ваш хамелеон прожив довше, необхідно створити йому усі умови, а також вчасно годувати та не забувати про вітаміни. Поскольку ми все-таки створюємо іскусственні умови і не можемо предоставити то разнообразие пищі, яка все-таки є в природі, ми необхідно обов'язково давати вітаміни. Витамінні присипки ми присипаємо сверчков, так удобніше всього, і потім вже скармлюємо животному. Дабы, щоб у вас сверчки не ходили не тільки по тераріуму, а не по квартирі, приучите свого хамелеона їсти з рук, або з пінцета, або ж зі стакана. З якоїсь ємкості, типу стакана. Во-первых, там удобно, ви насипали на дно витаминочки, насыпали туда сверчков, так встряхнули, и сверчки все такие красивые белые получились витаминизированные. И оттуда он хорошо поставили стакан, приучите его, что вы ставите стакан, приходит есть, стакан убираете. Всегда в террариуме получается чисто, не ходят сверчки ни по террариуму, ни иногда вышедшие не ходят по дому и не поют вам по ночам серенады. Що ж, маленька компанія бажає усім вашим хамелеончикам довгих років життя. І не забувайте, що найголовніше з необхідного будь-якому улюбленцю – це ваша любов та увага.